План перемоги в Україні є, і там цілих 5 пунктів, які, відповідно, можемо з вами ще раз озвучити. Це запрошення України до НАТО, це зміцнення оборони ППО і спільне з партнерами збиття ракет російської авіації і розширення використання українських безпілотників і ракет дальнього радіусу дії на території Росії. Це розвиток стратегічно-економічного потенціалу України, це розміщення комплексного неядерного пакету стримування, який захистить від агресії РФ. І після закінчення війни українські військові можуть застосовувати свій досвід для зміцнення оборони країн НАТО. 5 пунктів в Україні, і, відповідно, дуже хочеться дізнатися, як на ці 5 пунктів реагують у світі. У кожного, там, у 3 з цих пунктів є додаткові моменти, додаткові документи, які наразі знаходяться під грифом «секретно». Але, тим не менше, ми можемо обговорити ці 5 пунктів. Радник глави ФСУ президента Михайло Подоляк з нами на зв'язку. Пане Михайле, я вас вітаю. Вітаю, вітаю вас. Пане Михайле, ну що, 5 пунктів ми побачили, їх презентував президент Зеленський, їх вже почали обговорювати у світі. Я вже бачила перші реакції у Сполучених Штатах, зокрема посол у Штатах говорить про те, що, ну, знаєте, що стосується збиття ракет, що стосується далекобійних ударів, то тут позиція США не мінялася. Щодо запрошення України до НАТО, Марк Рютте каже про те, що, ну, знаєте, Україна обов'язково буде у НАТО, але коли, сказати, ми наразі не можемо. Щодо неядерного пакету стримування, поки реакції не бачила, але, в принципі, вся ця реакція виглядає доволі стриманою, як на мене, тому Європа так подивилася на цей план і каже, план шикарний, але щодо виконання гарантій не можемо ніяких дати. І план дійсно шикарний. Єдина проблема, я так розумію, в тому, що більшість цих пунктів, виконання цих пунктів, залежить не від нас з вами, а від Європи. Давайте справедливо, залежать війни, сучасні війни – це війни альянсів. І це війни право. І от коли ви починали з того, що в Путіна є там план перемоги, ні, в нього не було ніякого плану перемоги, тому що він вважав, що Україна він за там 3 роки, в принципі, да. І тому план Путіна, він вже не буде реалізований в жодному разі. Сьогодні йдеться не про це, сьогодні йдеться про те, чи буде відповідальність за це все, тому що світ має бути побудований на принципі справедливості. Якщо цього немає, то тоді ніяких гарантій ні в кого немає. І тепер переходимо до ключового. Дивіться, партнери можуть там говорити, не говорити, буде НАТО, не буде НАТО. Це трошки дивно для мене, тому що тоді треба сказати, альтернатива яка? Ну, дивіться, альянс сьогодні побудований Путіним достатньо чіткий. Да? Абриси цього альянсу ми з вами бачимо в рамках стратегічного партнерства, що, ну, Росія ж почала війну. Вона ж обнулила репутацію міжнародного права, яке ми створили. Обнулила. Вона обнулила правила ведення війни навіть. Обнулила. Вона принижує демократію як систему, яка не готова захищати ті правила чи ті закони, які ми встановили. Так, вона це зробила. Росія формує альянс, який буде провокувати і вбивати нас скрізь. Так, формує. Ну, давайте ми їм поступимось. Ну, тобто, давайте ми зробимо вигляд, що ми це все не зрозуміли, не будемо підтримувати в рамках альянсу, демократичного альянсу Україну, давайте підемо на компроміс, який буде означати капітуляцію України і капітуляцію нашого альянсу. Ну, це так звучить. І тому, дивіться, логіка чітка. В плані перемоги чітка, що мені подобається? Послідовність і логічність того, що пропонує президент України. Він говорить наступне. Ви можете дискутувати, тому що демократія – це дискусії. Ви можете обговорювати на різних, але вам треба прийняти принципові рішення. Ці принципові рішення виглядають наступним чином. Росія має обов'язково програти. Це можливо тільки, якщо війна буде переносена і масштабована на території Росії. Для цього потрібні відповідні інструменти. Тому що Україна воює, знову ж таки, і тут переходимо до того, про що трошки вище говорили, не тільки з Російською Федерацією. Росія оперує ресурсами 3 країн – своїми, північно-корейськими і іранськими. Ну, трошки дивно, ви там санкції накладали 20 років, там 30 років, на Північну Корею 50 років і так далі. Але, як і з'ясувалось, ці санкції настільки потужно працювали, ефективно так працювали, що ці країни є найбільш мілітарними сьогодні, найбільшими ВПКшними комплексами і так далі. От Україна має це все знищити. Дуже добре, що ви нам говорите, це можна зробити буквально там маленькою кількістю снаряду. Ну, тобто, Росія буде використовувати 10 тисяч, ви будете використовувати 10 снарядів, і ви можете це все вирішити, безумовно. Ми ж так розуміємо, математику в школах там також навчають. І все. Але не вийде. Проблема в тому, що не вийде. Тому що або ви капітулюєте, можете називати це як завгодно, і тоді ви маєте про це сказати своєму виборцю, що ми не вміємо захищатись, не готові
захищатись проти авторитарних систем, готові стояти на колінах, готові віддавати свободи, території, суверенітети, суб'єктності будь-якій авторитарній країні. І просто за 3 роки, 5 років, коли буде тотальні війни скрізь, тому що авторитарні системи, і тут треба перейти до цього, авторитарні системи не існують в рамках співпраці конкурентної, а в рамках тільки експансії, ескалації війни як такої. Треба, щоб вони це виборцям сказали. Ми капітулювати готові, і тому ми не будемо підтримувати Україну. Або ми капітулюємо, або ми через 2 роки вами будемо воювати на наших територіях. Чому? Ну, тому що авторитарні системи побудують такий потужний альянс, який захоче все ж таки перерозподіл впливу до кінця довести. Отак треба сказати. Або другий сценарій. Або, дивіться, Україна пропонує абсолютно логічно продуману систему продовження війни як такої до справедливого фіналу. Що це означає? Це означає, що Україна показала, як війна має далі розвиватись. Україна показала, які потрібні для цього інструменти. Більше того, в нас ці інструменти є. От ви говорите про неядерний, наприклад, компонент стримування. Він є, це певні інструменти, це певні ракети, які мають бути на території, як умовно кажучи, військові бази на території України. Далі. Є компоненти, які дозволяють суттєво знижувати і так ресурсно виснажену Російську Федерацію. От ви казали, що Путін готовий йти ввести цю війну на виснаження, така Росія також виснажується. Ви дивіться. Ресурсу снарядного, амуніції немає, треба брати десь. Живої сили немає, треба десь купувати. Ракети немає, треба брати десь там, чи знову ж таки в Ірану, Північної Кореї і так далі. Все, що російська пропаганда говорить на західних ринках, що ми тут потужну мілітарну економіку маємо, не відповідає дійсності. Вони мають гроші, за які вони... А де вони гроші отримують? Це ж питання якраз 4-го пункту плану перемоги. Може ви відповісте нам нарешті? А як це так отримує? З одного боку, ваші уряди говорять, ну ви знаєте, ми вам дали трошки грошей, ну, ми ж допомагаємо. Але потім вони не говорять в своєму виборці, знову ж таки, ну, ми Україні дали трошки грошей, щоб вони вели оборонну війну, але наші компанії дали в 10 разів більше грошей заробити Російській Федерації, щоб вона вела наступальну, агресивну війну. Вони ж це не говорять. Ну, тобто вони говорять, дивіться, ми дали гроші Україні. Це так тяжко для наших економік, тому що наші компанії в цей час дають гроші Росії, федеральному бюджету, щоб він фінансував війну далі. Ну, ми можемо так далі воювати. Оце все, знову ж таки, логічно, аргументовано представлено в плані перемоги України. Ну, тобто, на базі факту атаки української зброї території Росії, на підставі атаки на Курську і Білгородську області, на підставі того, що війна йде практично 3 роки, ну, оборонна війна і так далі, Україна робить відповідні висновки, математично калькулює ці висновки і пропонує конкретний план – витягнути війну одноосібно неможливо. Ти воюєш проти альянсу. І ми говоримо партнерам в рамках цього альянсу, ми ж маємо разом це виконати. І тепер далі. От коли ви говорите, що там партнери скептично відносяться, а вони мають надавати ці коментарі. Ми там не прийняли рішення чи прийняли. Вони мають запропонувати тоді альтернативу. Якщо ця альтернатива звучить, ну, в тому числі, тому що це альянсні війни, ще раз, це не війни одноосібні, це не за маленьку територію війна, це за правила війна. А якщо альтернатива звучить так, а давайте ви сядете за стіл переговорів і підпишете мирні угоди з Російською Федерацією, це тоді треба сказати, що ми вам пропонуємо капітулювати. Тому що Російська Федерація, залишившись на території України, буде рахувати себе країною, яка перемогла на проміжному етапі війни і потребує адаптації до наступного етапу війни, підготовки цього етапу війни, і має перейти до того, щоб добити Україну. Ну, то ви маєте сказати, що країни демократії капітулюють, і наш план альтернативний виглядає реалістичною капітуляцією. Ну, це правильно, це буде справедливо. Тому що відмовлятися від того, що пропонує, логічно пропонує Україна, і одночасно не пропонувати нічого в рамках альянсу, підкреслюю. Тому що якщо хтось каже, так ні, це ж дивіться, це ж Україна має все вирішити. Ну, безумовно, Україна має вирішити існування Північної Кореї. Безумовно. Я ж не сумніваю. Чи Україна має вирішити існування країни під назвою Іран? Це точно. Чи Україна має вирішити існування Російської Федерації, яка записана в багатьох доктринах національної безпеки різних європейських і північноамериканських країн, як ключовим опонентом? Це ж Україна все має вирішити одноосібно. Ну просто прийти і вирішити. Дивіться, а можемо ще? Давайте ще вирішимо проблеми африканських країн, ну тому що там треба газ, щоб йшов до
скажімо, Південної Європи. Ну давайте Україна вирішить питання країн, які вчинили перевороти в Африці, і таким чином заблокували можливість побудувати газогон до Південної Європи. Давайте Україна це теж вирішить. Ну це ж справедливо все. Ми тут живемо в певному просторі, в цьому просторі все дуже добре в нас. Ми вважаємо, що ну десь там війна, ну добре, і так далі. Ми не можемо про цю війну так багато думати. Ми просто вважаємо, що Російська Федерація зупиниться просто так. Ну просто так, не вирішивши своїх цілей, не програвши війну, скажімо так, перетворившись на класичну мілітарну автаркію, вона зупиниться сама по собі і скаже, ну добре, ми не будемо претендувати на Балтійську акваторію, наприклад. Ну не будемо претендувати. Ми не захочемо зайти на шведський острів Готліп, да, і поставити там базу контролю, яка дозволить повністю контролювати Балтійську. Ми цього робити не будемо. Чому? Ну, тому що от ми будемо просто вкладатись в мілітарну компоненту російську, будемо всім погрожувати, пропаганда буде говорити про те, що треба знищувати НАТО, але ми не будемо ніяких дій робити. Ну, ми ж не нападали на Грузію, ми ж не починали війни ніде, Україну теж не нападали і так далі. Ну, це ж трошки, ну, дивіться, інфантільність, вона, безумовно, дозволяє дивитись через рожеві окуляри на світ. Але вона не вирішує питання. Ну, бажано було б все ж таки трошки подорослішати, певно, в 21-му сторіччі і прийняти відповідальні рішення, які логіка має бути логічною, як не парадоксально це звучить. І якщо ви щось пропонуєте чи не пропонуєте, то тоді поясніть, в якому світі ви хочете завтра жити, де немає міжнародного права, немає правил вами встановлених, а є країна, яка це все зруйнувала і яка буде хотіти далі це все продовжувати руйнувати. Пане Михайле, мені прям крутиться запитати, а що якщо? А що якщо ці пункти будуть проігноровані нашими партнерами? Тобто президент сказав, що якщо план перемоги прийняти до відома і почати його реалізовувати, то війна може закінчитися наступного року. І це більш ніж зрозуміло, і мені здається, для партнерів в тому числі. Ви не хочете більше витрачати на українських біженців? Ви не хочете більше витрачати на війну Росії з Україною? Ви не хочете більше давати нам там допомоги і розраховувати бюджети свої військові з розрахунку на те, що ви будете допомагати Україні наступні 5 років? Окей, от дивіться, у нас такий план перемоги, наступного року все може завершитися. А якщо ні, якщо ці пункти не будуть прийняті до уваги, якщо гарантію Україні в НАТО не дадуть. Якщо зміцнення оборони і ППО і оцього дозволу на далекобійні удари не відбудеться, якщо розміщення комплексного неядерного пакету не буде, якщо не буде там розвитку стратегічно-економічного потенціалу України, то наскільки це відтягує момент, про який сказав президент? Якщо працювати не буде, немає якщо. Все буде прийнято, вирішено в рамках цього плану. Партнери приймуть для себе необхідність діяти в рамках цієї логіки. Чому? Тому що альтернатива цьому, давайте ж просто зафіксуємо, і партнери також це розуміють. Це питання просто, що вони трошки повільніше це розуміють. Альтернатива цього, це навіть якщо ти там захочеш відвернутись, да? Альтернатива цього, це ти маєш спостерігати за відповідним геноцидом, масштабним геноцидом великої суверенної держави на сході Європи. Ну, тобто в центрі Європи, як хочете. Дивіться, можна говорити про наші дискусії, про наші суперечки, внутрішні українські, зовнішні разом з партнерами, але Російська ж Федерація це все тільки стимулює продовжувати експансію. Вона ж не зупиниться. Ну, дивіться, навпаки, коли от наші партнери говорять, ну, ми думаємо, треба трошки ще, може ні, може так не будемо, може дозволи не дамо. Хоча що таке дозволи? Ну, це трошки, знову ж таки, парадоксально звучить. Які дозволи? Ми говоримо про те, що міжнародне право має діяти. А в рамках цього права ми маємо право наносити удари на будь-яку відстань, будь-якою зброєю по території Російської Федерації. Це не про дозволи, це навпаки. Про неіснуючі заборони, які протирічать міжнародному праву. Відмініть те, що протирічить, те, що є незаконним. Ми про це говоримо. Але між тим, вони можуть це все говорити. Питання в тому, яка альтернатива. Альтернатива – це геноцид України. Тотальний, масштабний, масштабне знищення, масштабне руйнування. І бачите, тут альтернатива. Або ти продовжуєш в рамках Альянсу підтримувати. Трошки швидше, просто президент говорить, давайте трошки швидше. Чому швидше? Тому що це ж питання часу, це ж питання кількості жертв, які платить Україна.
І це питання ресурсу, який у вас є. І це питання того, що Росія альянсно воює, а ви є нашими партнерами. Так сталося в цій війні. Війни взагалі це завжди альянси. Є партнери, є цілі, є завдання, є прямі завдання, як України, звільнити свої території, є опосередковані завдання, як Україн, партнерів України, щоб все ж таки міжнародне право домінувало. І тому, дивіться, дві альтернативи. Немає якщо. В тому той парадокс. Вони просто, може, не до кінця усвідомлюють, що немає якщо. Або ви даєте в рамках абсолютно зрозумілої логіки, математичної вже логіки, фактичної логіки. Чому це не теорія вже, яку ви там, нагадаю, що напередодні війни, пам'ятаєте дані розвідки всіх цих країн? Ну, я просто нагадаю, всі ці країни взагалі не знали, що таке Росія, що таке армія Росії і так далі. Вони лякали всіх, в тому числі своїх виборців, безкінечно. Бійтесь Росію, бійтесь Росію. В неї такі кінжали, такі кінжали. Ну все, от як тільки вони кудись зайдуть, треба все зразу віддавати. З'ясували, що це все маячня. Вони взагалі не розуміли, що таке Росія. Вони взагалі не знали, що таке ВПК Російської Федерації. Єдине, що вони дійсно знали, це де Росія на них заробляє кошти. На нафті. Кому вона продає в Європі нафту, як заробляють не тільки росіяни, але й деякі бізнесмени в Європі, які фінансують політичні партії. Оце вони розуміли. Але тепер повертаємося. Або ви йдете в логіці війни, і вона чітко сьогодні прописана в плані примусу Російської Федерації до адекватності, ну, в плані перемоги. Або другий варіант простий. Ну, тоді спокійно дивіться за геноцидом. Тому що, ще раз, Росія ж не зупиниться. Навпаки, от своєю неготовністю швидко приймати рішення, ви постійно стимулюєте Росію до ескалації. Вона дивиться на це і так, чекай. Так, в нас не вистачає ресурсів. А давай ми ще північних корейців зараз на лінію фронту відправимо і дотиснемо європейців, щоб вони стали всі разом на коліна перед нами. Ну це ж стимулювання. От всі ці розмови. Я взагалі вважаю, що було бажано іноді не коментувати. Якщо ви ведете там внутрішню дискусію, чи треба там про НАТО щось сказати, чи не треба. Ну, будь ласка, не виходьте з стимулюючими Росію заявами. Ні, ви знаєте, ми не прийняли ще рішення про Україну в НАТО. Ну, дійсно. Статут же НАТО не чіткий, там же не прописано, що будь-яка суверенна країна має право сама вирішити свою долю з точки зору безпеки. Буде вона в тому чи іншому альянсі. Ми ж свій статут не читаємо. Ні, ми вийдемо зараз, зробимо заяву, щоб сказати Росії, ви ще трошки додайте ударів по енергетиці України, тоді ми точно відмовимось від них. Ну це так виглядає. І тому давайте тут підсумуємо. Дуже просто. Або абсолютно логічний план з математичною калькуляцією, чітко, що, коли, як, які цілі мають бути знищені в Росії, як це буде впливати, яка кількість ракет має туди залетіти, в які саме регіони мають залетіти, я так умовно вже кажу, да? Для того, щоб змінити соціальні настрої в Росії, тоді ми будемо бачити зовсім інші події в Російській Федерації. Або ми тоді всі сідаємо, беремо, вибачте мене, попкорн і дивимось за масштабним геноцидом України, в 21-му сторіччі, поки вся ця країна не буде залита кров'ю, воно ж не закінчиться нічого. Ну, бачите, як Столтенберг, поки був генсеком НАТО, говорив те, що потрібно було говорити генсеку НАТО. Зараз, коли він вже не генсек НАТО, він каже про те, що це має стати для нас уроком. Ми повинні визнати, на той час ми думали, що більш поміркований курс кращий, було занадто мало розуміння терміновості надання військової фінансової допомоги для української армії, це була помилка. Ну, як я кажу, якщо для НАТО це була помилка, яку можна виправити для країн НАТО, і треба просто збільшити допомогу, треба зрозуміти, що терміни постачання зброї мають бути менше, ніж рік, про те, що об'єми мають бути більшими, а не один «Леопард», один «Абрамс» чи один F-16, то для України це безповоротні помилки, та? Тому що ми не можемо повернути людей, яких ми втратили в цій війні за 2,5 роки. Тому тут хочеться розуміти, що ця помилка, для кого вона що означає. Зараз Марк Рюте вже тепер говорить про те, що, ну та, бачите, тут поки Столтенберг говорить, що це помилка, Марк Рюте каже, що наразі НАТО зосереджується на допомозі Україні, відвоюванні території, зміцненні її позиції для можливих мирних переговорів. НАТО взяло до відома план перемоги України, але потребує обговорення багатьох аспектів його реалізації. Все. Ну, давайте тут правильно, знову ж таки, акцент поставимо.
Нам треба послідовно тиснути і пояснювати засадничі базові речі. Не всі їх розуміють. Чому? Тому що це не стосується безпосередньо їхніх життів. Ну, ми ж з вами це розуміємо. Ну, так. Це стосується нас. А ми можемо і на них тиснути через усвідомлення їми прагматизму того, що буде далі відбуватись. Тобто логічність всього того, що сьогодні відбувається і по лінії фронту, і у цій війні, і логічність, ну чи алогічність поведінки Російської Федерації, і які ціни вони будуть платити за все. Тому що, ще раз, Росія ж не зупиниться. І це очевидні речі. І тому, з точки зору от послідовності тиску України, ми маємо продовжувати це робити. І президент якраз таки в цьому і демонструє послідовність. Він чітко, логічно пояснює раз за разом прописні базові істини. Дивіться, так не працює система. Вона або вміє захищатись, або не вміє захищатись. Якщо вона не вміє захищатись, то це стимулювання агресії як такої. І багато інших країн будуть також проводити ті чи інші агресивні дії на різних територіях. І тому прагматизм має домінувати. Що таке прагматизм? Інвестуйте, будь ласка, в свої правила, в свою безпеку. А як це робити? І далі оця вся математика, яку ми з вами розуміємо, є інша складова. Мені дуже подобається фраза «мирні переговори». Друзі, а ви про який мир говорите? Ну дивіться, це що, Україна мала якісь конфліктні спірні території, за які там десятиріччями йшли суперечки. В чому мирні переговори? Тобто є факт безумовної агресії, не спровокованої. Ну просто є агресія. Прийшла країна, яка вбиває інших людей масово і захоплює територію. Про які мирні? Мир про що буде тут? Ну тобто ви зайшли до нас, вбили нас, а тепер мир настає. Тому що нам треба додаткову зброю виготовити, ми не встигаємо, Росія так скаже агресор, для того, щоб продовжити агресію, тому це буде мирний період, да? Це мирні переговори. Мирні переговори про що? Як Росія не платити ціну за злочини? Мирні переговори про те, що треба, щоб Росія не відповідала за масові гвалтування і вбивства, за депортації дітей? Мирні переговори про те, що зруйновані міста, десятки міст, там, сотні міст зруйновано вщент і так далі. Про це мирні переговори. Слово «мирні» тут дуже класно звучить. Чи мирні переговори про те, що на 10 днів Росія припинить, тому що буде накопичувати ракету, припинить атакувати критичну інфраструктуру, а потім скаже, дивіться, там нацисти знову, ми хочемо їх повбивати знову. Це мирні переговори? Я хочу зрозуміти конотацію слова «мирні». Ну, коли люди виходять і відповідно говорять, дивіться, там агресор, він вбиває людей, він прийшов з геноцидними намірами, він порушив всі правила ведення війни, а давайте з ним проведемо мирні переговори. Ну, тобто, що ти тоді говориш? Ти говориш, агресор, друже, іди сюди. Ти вбивав добре, ти гвалтував добре, ти захопив добре, а зараз мир. Дивись, мир буде такий. Оце за все це не відповідаєш, не виплачуєш там репарації, залишаєшся, де ти залишаєшся, все, що ти там депортував, ти депортував і так далі. Мир буде таким. Я хочу, щоб люди, які говорять слово «мирні переговори», перестали вживати цей термін. Це переговори на такому, от в такому вигляді, як вони говорять, це переговори про капітуляцію перед агресором. Тоді й говорите, ми хочемо, щоб після 3 років війни Україна, яка обнулила всі ці пропагандистські міфи Російської Федерації, на яких ми досі живемо, базуємо свою неготовність захищатись, щоб Україна капітулювала. Попри те, що вона продовжує ефективно чинити спротив. Ми просто хочемо. Тому що ми хочемо стояти на колінах перед Російською Федерацією. Ми хочемо на вечірках з ними сидіти. Тоді треба так говорити. Тому що це нереалістично. Ще раз, нереалістично закінчити, як вони говорять, реалістичний сценарій має бути. Треба, щоб території залишилися у Росії. Ні, це нереалістичний сценарій. Це якраз таки нереалістичність цього сценарію в тому, що Російська Федерація буде простимульована до масштабування агресії. Тільки до масштабування агресії. Тому що Російська Федерація може домінувати в глобальному світі через насилля, через право сили. Це очевидні речі. І якщо не вистачає якогось аналізу, то тоді треба взяти якраз такий план перемоги, запропонований Україною, де якраз таки оцей аналіз скрупульозно виконаний. Пане Михайле, у мене тоді питання, про що хоче Шольц поговорити з Путіним? Бо вони вже про це кілька разів сказали. Ми думали, що перший раз це був вкид з території Росії, тому що не було ніяких
пояснень з Німеччини про те, що ця розмова бажана. Потім сказали про те, що ми не проти були би поговорити. Ну, а тепер знову з'являється ця інформація про те, що Шольц таки намагатиметься поговорити. Мені ці миротворці, знаєте, які періодично з'являються в інформаційному просторі, дуже цікаві. Що вони за на третій рік повномасштабного вторгнення хочуть дізнатися нового від Путіна? Мені здається, що він всім своїм видом демонструє і діями своїми демонструє все, що він хоче сказати. Ну, по-перше, будь-хто має право, суверенне право проводити переговори з ким завгодно, навіть якщо це трошки виглядає дивно. І тому, безумовно, Німеччина може проводити, якщо потрібно, переговори, тільки ви абсолютно праві. Там все зрозуміло. Ну, тобто, проводити переговори з людиною, яка вважає, що може вчиняти, як вона вчиняє, і може продовжувати агресію, і зовсім не збирається виходити з території України, поки не буде до цього примушена, і яка продовжує щоденно вбивати, і ти хочеш з нею поговорити, ну, ви абсолютно правильно ставите. Про що? Про те, а чи не хочеш ти добровільно повернутися до дії міжнародного права? Він скаже, ні, не хочу. Тому що я вважаю, що маю право вбивати українців масово. Далі що? Наступне речення, яке буде? Ну, тоді треба, напевно, перейти до мирних переговорів, а людина говорить, так, давайте перейдемо, тоді віддайте мені всі території, які я записав, українські. Бажано було, щоб вони там взагалі відмовились від суб'єктності своєї, бажано було б, щоб це Україну ви вважали територією впливу Російської Федерації. Ну, я просто, ну, настільки очевидні речі, ну, тобі просто хочеться подзвонити людині для того, щоб він тобі ще раз сказав, що я вважаю вас невольовими політиками. Я не розумію, навіщо вони це роблять. Президент України демонструє модель поведінки абсолютно правильно. Є альянс демократичний, є розуміння, що це за війна, є розуміння, які ресурси потрібні, є альянс автократичний, де стоїть Російська Федерація. Все чітко, чорне-біле. Які можуть бути компромісні тут дискусії? Про що? Про те, що альянс автократичний хоче домінувати в світі через приниження лідерів демократичного світу, через обнулення їхньої репутації, через демонстрацію сили, через масові гвалтування цивільного населення на інших територіях. Виходить з ними говорити про те, що правила вони не дотримуються, і ці правила вони не будуть дотримуватись, поки не програють війну. Ну, це ж очевидні речі. А чи ви хочете домовитись так? А давайте ми зробимо вигляд, що ми провели якийсь раунд вже переговорів, і Путін готовий до того, щоб зупинити війну. Але тут виникне питання. Як зупинити війну? Це ж питання ключове сьогодні. Як зупинити, ще раз підкреслюю, це ж питання не просто зупинити війну, а як саме зупинити війну. Тому що якщо ми зупиняємо війну в інтерпретації Росії, це виглядає достатньо конкретно. Дивіться, ми залишаємось на окупованих територіях в повному обсязі. Ви позбавляєте Україну права на захист. Ви позбавляєте Україну право бути членом там тих чи інших альянсів. Тобто, ви позбавляєте Україну суверенності. І так далі. І більше того, ми не відповідаємо за злочини. Ми ж не відповідаємо, ми ж не програли війну. Чекайте, ми на окупованих територіях знаходимось. Ми не виплачуємо ніякі репарації, ми не відновлюємо ніяку економіку. Ми не компенсуємо все, що ми знищили. Ні Україні, ні європейським країнам, ні, нічого не робимо. Ну, тобто, і Росія може домінувати в глобальному світі тільки через насилля і образ монстра. Вони отримують все це. От скажіть мені, будь ласка, чому, я хочу зрозуміти логіку, не тільки пана Шольца, а інших. Чому це не простимулює подальшу ескалацію, подальшу експансію Росії? Чому Росія, ні з того, ні з цього, не виконавши свої ключові завдання, має зупинитись? Чому? Тому що вона поговорила з паном Шольцем, і він говорить, давайте ви далі нікуди не підете, не будете вбивати людей, не будете займатися тероризмом, політичним тероризмом, не будете втручатись у виборчі процеси, не будете пробувати там на коліна поставити Молдову через Шора, не будете пробувати поставити на коліна ще там центральноазійські країни бувшого Радянського Союзу і так далі. Ви не будете пробувати домінувати у Африці. І він такий, Путін, да, ми цього всього робити не будемо. Дивіться, ви нас простимулювали тим, що ми не відповідаємо за масові, маніфестні, тисячні злочини на території України. І тепер ми за це все не відповідаємо. Біля нас кучкуються оці всі авторитарні режими, які хочуть перерозподіли, атаки, інші території. Але ми тут всі зупинимося і скажемо, ні, друзі, тепер будемо конкурувати технологіями. У нас їх немає. Ми завжди крали вас технології, а тепер ми будемо з вами конкурувати технологічністю.
От скажіть, будь ласка, що треба людині, щоб усвідомити неадекватність от такого типу думки? В мене, на жаль, немає відповіді на це питання, але я сподіваюся, що ми її обов'язково почуємо або побачимо від наших партнерів. Тут я ще хотіла запитати у вас про, ну, не знаю, або Рамштайн для обраних, або план Б. Тому що, знову ж таки, Рамштайну не було, він не відбувся, але президент Джо Байден їде до Німеччини, там він має зустрітися з Олафом Шольцем, з Макроном і з Кіром Стармером. І хтось називає це Рамштайн для обраних, тобто чотири країни, які збираються, ну і навряд чи вони збираються просто для чаювання і поговорити про погоду. Скоріше за все, тема обговорення України теж буде на порядку денному. А хтось каже про те, що це план Б на випадок, якщо переможе Трамп. І нібито Джо Байден їде для того, щоб підготувати цей план Б на випадок, якщо все піде не по плану А. Як ви думаєте, що це буде? Немає ніяких планів Б, А, С, Д. Є конкретно, ще раз. Просто, ну, це трошки конспірологічно все звучить, і мені подобається, я з сарказмом говорю конспірологія, завжди вона ж на 100% відповідає дійсності, але на сьогоднішній день існує все достатньо в простій ітерації. Дивіться, є альянс один, є альянс другий. Один альянс автократичний приймає швидкі рішення, на жаль. Ну, тому що вони автократи, їм там не треба ні з ким дискусії проводити, вони хочуть вести загарбницькі війни, вони ведуть. Ви бачите, що робить, наприклад, Північна Корея. Чому? Чому вона підриває там залізничні, там всі види сполучення з Південною Кореєю, провокує Корейський півострів повністю. І так чи інакше, вони усвідомлюють, що якщо далі буде продовжуватись те, що продовжується з точки зору по відношенню до Російської Федерації, її не дотиснуть, то тоді можна атакувати Південну Корею, це нормально. Ну, тобто, тому що Росія вже в рамках стратегічного партнерства має там дати свої ресурси для цього, для цієї війни. Ну і відповідно можна там не відповідати юридично за сам факт війни. Те, чого Північна Корея не мала ще там рік тому. І тому дивіться, є альянс один, він приймає всі рішення. Він збільшує тиск на міжнародне право. Збільшує максимально. І він хоче обнулити його тотально. Є альянс другий. Другий альянс – це демократичний альянс. І цей альянс повільний, бюрократичний, колективна безвідповідальність, ну не хочемо ми ж ескалація, там вже ядерна зброя є. Ну дійсно, якщо є ядерна зброя, а дивіться, заходить Росія і говорить, ви знаєте, ядерна зброя в нас є, а можна ми оцей Сувалський коридор заберемо, тому що нам ну трошки невигідно, щоб не контролювати дорогу до Калінінграду там через Литву чи Польщу і так далі. Ми заберемо його. Давайте ви віддасте. А, ви не віддасте? Ну, тоді ми використаємо зараз ядерну зброю. Ну, це настільки звучить, як маячня. Ну, якщо ми будемо завжди боятись, що хтось використає ядерну зброю не в рамках програми стримування, а в рамках превентивної атаки, ініціативної атаки, ну, це тоді немає ніякого безпекового каркасу, немає нічого взагалі. І тоді в будь-який момент будь-яка країна зможе почати будь-яку неконвенційну війну. Я маю на увазі з використанням ядерної зброї. Ну треба тоді це говорити своїм виборцям. Тоді сказати, немає нічого. Живіть, поки живете. Завтра може все закінчитись. От поки п'єте вино в бокалі, от воно може бути, ну, гірше може тільки бути. Оце треба говорити тоді людям. І так далі. І тому, мені здається, немає ніякого плану. Це є план, от в рамках, якщо ви говорите от в цій конфігурації, чотири країни, Сполучені Штати, Німеччина, Франція, Великобританія, це спроба все ж таки прийняти одне рішення. Одне. Дуже важливе. Чи приймуть вони, це інше питання, але це про одне рішення. Пришвидшити і масштабувати збройну допомогу Україні. І це ключове рішення. Я все інше похідне, там, дозволи, нанесення ураження на території Російської Федерації, масштабування війни в Росії – це все похідне від ключового рішення. Прийняти відповідне. Війна має коштувати таку-то суму – це інвестиції в свої виробництва, в українське виробництво, це закупка зброї на своїх же складах і передача всього цього в Україну як суверенної зброї України. Оце єдине рішення, яке вони мають обговорити і прийняти для себе. Чому? Тому що Російська Федерація має
отримати війну на своїй території, яка приведе до обнулення цієї політичної системи в Російській Федерації через суспільні протести, які будуть базуватись не на цінностних якихось параметрах, а на принципі страху перед війною, яка йде на території Російської Федерації. Все. Знаєте, коли говориш з нашими військовими і там питаєш у них, як вони бачать собі фіналізацію війни, то вони зазвичай говорять про те, що ну, дивіться, ми розуміємо, що сили у нас не рівні. Ми розуміємо, що нам треба або вбивати на кожного українського солдата приходиться 10 їхніх солдат, або це треба робити зсередини, розвалюючи всю цю систему, і це буде набагато швидше і буде прискорювати процес. Ми бачили акцію протесту, яка відбувалася в Пітері. Дуже цікавий, як на мене, був флешмоб, коли прямо під оборонним підприємством, біля входу в оборонне підприємство, був QR-код, який направляв до ГУР і з тим, щоб відправляти координати і якось допомагати Україні з тими координатами, де знаходяться різні військові об'єкти на території Росії. Це просто, як на мене, дуже геніально було, тому що я так розумію, що на Росії поліція не зрозуміє, ну, там, чи хто там у них є, ці охоронні структури, не зрозуміли, що відбулося, і, відповідно, такі акції, вони нам якось сприяють в тому розваленні зсередини, чи поки вони одиночні – ні? Масштабування. Все сприяє. От все, що відбувається, будь-яка можливість, будь-який – це додатковий страх, який буде панувати в Росії. Це єдиний алгоритм. Це вже очевидно. Ну, тобто, дивіться, масштабування ударів по території Росії, знищення великої кількості об'єктів, має два завдання. Перше – це суттєве пришвидшення ресурсного виснаження в Російській Федерації. Ну, тобто, буде менше ресурсів. Ну, дивіться, виробництва падають, склади горять, немає різниці, там, військові склади чи там паливні бази і так далі. Тобто, ресурсу набагато менше, а цей ресурс дефіцитний. І тоді на лінії фронту дефіциті. Це очевидно, це військові завдання. І тому, чим більше таких ударів, як ви говорите, пересилання через QR-коди, да, кудись і так далі, це супер просто. От все це, але є друга складова. Кількість таких сигналів буде мати, ну, фантастичні соціальні наслідки. Паніка, страх, дискусія, сарафанне радіо. Ну, люди будуть усвідомлювати, війна, от дивіться, через вікно, війна, ми в бомбосховищі, сирена і так далі. Все горить. І вони це обговорюють, вони живуть в стані війни, вони про війну говорять. Тому що, дивіться, рік тому вони не говорили, наприклад, у Москві чи в тому ж Пітері, вони не говорили про війну, вони говорили про нічні клуби. Вони говорили, так, нас там обмежили, ми не можемо поїхати десь відпочити, але давайте тоді тусуватися, вибачте мене, в цих нічних клубах. Вони жили звичайним життям, вони не відчували війни. І тоді байдуже, що там робить Путін, там, що там робить Патрушев чи хтось інший. Хай воюють собі, навпаки. Дуже цікаво подивитись по федеральному каналу, як наші мальчики заходять і гвалтують масово українців. Оце було цікаво, але тут інша ситуація. Як тільки ви починаєте наносити все більше і більше ударів, то тоді всі розмови йдуть страшно, мені дуже страшно, мені лячно, я боюсь всього. Я не знаю, чи йти мені на роботу, чи вести мені дітей в дитячий садочок, чи йти мені в школу і так далі. Ви розумієте, тоді зовсім інші настрої. А це Росія. Вони достатньо агресивні, тому що їм обіцяли велич, а вони стоять на колінах. Ну, вони ж там завжди стоять на колінах, вони ж постійно піднімаються з колін, я ж пам'ятаю це. Це ж ключова традиція російського глибинного народу. Встать з колін, піднятися з колін. І дивіться, і вони тоді говорять, так чекайте. І вони цей страх реалізують як? Через бунт. І це не просто якась історія, це очевидно вже, це все математично сьогодні можна прорахувати. Математика дає розуміння того, що буде відбуватись в Російській Федерації далі. Це було очевидно і рік тому, і два роки тому, масштабування війни на території Росії, перенес цієї війни, але це була теорія, сьогодні це практика. Дивіться, сьогодні очевидно, що можна бити по окупованій території тотально. Ми сьогодні ж не обговорюємо, чи треба наносити удари по окупованій території. Це як, ну, це як само по собі зрозуміло. А пам'ятаєте, півтора роки ми говорили, а можна нанести удар? Ой-ой-ой, це ж окупована територія, як же так? Там же росіяни. Але сьогодні, дивіться, сухопутна операція в Російській області можна? Так. Удари в глибину, там, Орловська область, Саратовська, Пітерська, ну, Ленінградська, Московська. Можна? Так. Питання в іншому. Питання в тому, чого не розуміють наші партнери. Ну, я
розумію, що математика складна наука. Вони не розуміють, що якщо ти вже 10 ударів наніс, ти вже переніс війну на територію Росії. Але це не так відчутно з точки зору соціального впливу. Але якщо буде 100 ударів, і відчують ці 100 ударів не 10 тисяч людей, а відчують ці 100 ударів 1,5 мільйона людей, то тоді який розголос, які соціальні тенденції починають? Ну все. І тому більше QR-кодів, більше хай звертається до гуру і більше ударів по території Росії. Пане Михайло, дякую вам за розмову. Дякую, дякую. І кажу до наступної зустрічі в ефірі. Ну і звісно, дякую всім, хто дивився, хто ставив свої вподобайки, хто писав коментарі під цим відео. Робіть такі надалі, для нас це дуже важливо. Підписуйтесь на YouTube-канал 24-го каналу, на YouTube-канал пана Михайла Подоляка. І, звісно, побачимося з вами. Бережіть себе і па-па.